Біля цієї лавки в дворі житлових будинків помер 25-річний Олександр Коляденко. Житель одного з будинків поблизу Юрій розповідає. Я їхав вечором, дивлюсь, поліція стоїть, все, тут лежало тіло за закрите пленкою. Швидкої я вже не бачив, тут а поліції то було там. Поліцейська машина стояла. Державне бюро розслідування, так було написано в одного поліцейського. Інший житель Дмитро спостерігав за подіями з вікна свого помешкання. Просто, що він лежав і його відкачувала скоро. В цьому будинку проживав покійний Олександр Коляденко. Його сусід Олександр розповідає. Багато нічого не знаю, можу лише сказати те, що я чув, що до цього були причасні правоохоронні органи, тобто мені сказали, що це поліцейські, забили його до смерті. Продавчиня місцевого магазину «Поряд» Світлана так коментує смерть Олександра від серцевого нападу. Я не знаю, він спортсмен, він займається спортом дуже давно, в нього дуже гарне накачане тіло. Він абсолютно здоровий. Він заходив в магазин, він купував банани, молочні продукти, він купував овсянку, він собі так як спортсмен, так як хлопці займаються спортом. В місцевому відділенні поліції коментувати смерть хлопця відмовились. Натомість порадили звернутися до Державного бюро розслідувань. Прес-секретарка територіального управління ДБР у Хмельницькому Катерина Герасімук розповіла. За попередньою інформацією, ввечері 31 березня 2021 року у місті Старокостянтинові Хмельницької області працівники поліції зупинили громадянина для з'ясування особи та перевірки пакунку, який той отримав у відділенні пошти. Помітивши правоохоронців, 25-річний чоловік кинув посилку та почав тікати. Коли ж поліцейські його наздогнали, затриманий почав скаржитися на погане самопочуття. В той час, коли працівники поліції намагалися надати чоловікові першу медичну допомогу, перехожі викликали карету швидкої допомоги, проте до приїзду медиків чоловік загинув. За попередньою інформацією, смерть чоловіка настала внаслідок зупинки серця. Пакунок буде відправлений на експертизу. Попередня кваліфікація правопорушення – перевищення влади або службових повноважень працівником правоохоронного органу, що спричинили тяжкі наслідки. Це частина 3 статті 365 Кримінального кодексу України. За фактом смерті Олександра Коляденка під час затримання працівниками поліції розпочали досудове розслідування. Діана Колесник, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.